Андрій Вігірінський, політичний експерт, доєднується до нас, пане Андрію. Ну, я прям так сразу і в лоб вам запитання, як вам новина, а потім вже до деталізації, прошу. Шокований. Шокований. Не так сильно шокований, як пан Стерненко, якого ви не зрозуміли, чому цитували. Перші реакції, те, що потрапляє в Фейсбук-сторінці. Як хто? Тобі з того? А він хто? Громадський активіст. А по-моєму, підсудні. Ну, пане Андрію, ну добре, давайте так. Ви перший політичний експерт в нашому етері, який буде зараз коментувати цю подію. Нехай буде так. Знаєте, ну, дивіться, за результатами обшуків не встановлено місце знаходження, це дійсно веселить. Мені здається, буквально числа 9-го, якщо я не помиляюсь, тобто дня 2 тому, пан Медведчук знаходився разом з іншими своїми однопартійцями на військовій техніці, верхи на військовій техніці, і як мінімум ні від кого не ховався. Може, я помиляюсь. І мені здається, що надзвичайно активних слідчих дій не відбувалося ні вчора, ні сьогодні. І людина знаходиться не за підсумками обшуку. Ну, тому, знову ж таки, сьогодні перший робочий день інформаційних повідомлень. І у нас від цифри 13 до повідомлення про підозру Медведчуку. Тепер ми матимемо про що як мінімум 4 дні говорити. Але в цілому я би дуже хотів почитати саме повідомлення про підозру і подивитися, якими зібраними доказами обґрунтовується вона цієї особи. Ну, це дійсно цікаво. Тут, ви знаєте, ще цікаво в тому, от бачите, загубила так багато запитань, що навіть загубила думку. Це на радощі. Разі. Знаєте, скільки питань так довго чекали і так. А так багато всього хочеться запитати. Давайте по деталізації. А взагалі, от який механізм далі, якщо у вас є такі дані, що далі робиться? Мають вручити підозру. Зараз пишуть «Українська правда», що начебто його не можуть знайти, ніхто не знає. Тут він, можливо, на тому автівці на цьому бронєвичку він і поїхав. Ну, хто знає, насправді, де він знаходиться. Чи мають депутати голосувати за зняття, так, недоторканності нині? Ні, для цього роботи зараз немає необхідності. Нас же ж знімали депутатську недоторканність, так? Тому повідомлення про підозру підписуються відповідно генеральним прокурором. Це є частиною якраз спрощення процедури притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності. З приводу того, що він на військовій техніці міг покинути територію України, це хороший жарт, тут я з вами згоден. Я навіть допускаю, що працівники Генеральної прокуратури, навіть не стільки працівники Генеральної прокуратури, а Служби безпеки України, які здійснювали оперативний супровід і які безпосередньо розслідували це кримінальне провадження, не відслідковували переміщення цієї особи, з огляду навіть на ті слова, які пан Баканов сьогодні озвучував на форумі, про які, я сподіваюся, ми ще з вами поговоримо, про те, що лише в Російській Федерації працює 7 тисяч людей, які концентрують свою увагу виключно на Україні, а в Україні є сотні, десятки тисяч ними завербованих агентів, то працівники Служби безпеки точно, готуючись до повідомлення про підозру пана Козака і пана Медведчука, не слідкували за їхнім безпосереднім фізичним переміщенням. Такі припущення, вони є безглузді. Я не вірю в те, що ці люди не здійснювали оперативні спостереження поточним протягом кримінального провадження за цими особами. Я не вірю в те, що ці особи могли зникнути з території України безслідно, це абсолютний нонсенс. І тим паче я не вірю в те, що ні Медведчук, ні Козак не будуть публічно доводити свою невинуватість, знаходячись, до речі, тут, не знаходячись за кордоном. Пане Андрію, от ви знаєте, я все ж таки хочу повернутися до вашої першої тези, ось чого почали. Та, що новина приголомшлива, але по факту були і ніхто ж їх не чіпав. Мене цікаво, дійсно продовжуючи вашу тезу, а оце такий нормальний, адекватний інструмент передачі інформації від генерального прокурора – Фейсбук. Чи просто це такий тренд світовий? Я не знаю, як це сприймати. Чому не було, знаєте, прес-конференції, коли, наприклад, затримували людей, які начебто були звинувачені, бо зараз незрозуміло, в вбивстві Шеремета, пам'ятаєте? Чому через Фейсбук? Чому так пафосно? От як це розцінювати? Ну, це спроба медійного позиціонування, і ви абсолютно праві, що вона невдала. Тобто, коли ти намагаєшся загравати за аудиторію, чи намагаєшся формувати свій медійний образ, треба розуміти, що генеральному прокурору пости настанови, такі, яким вона, до речі, закінчила повідомлення про громадян М і громадян К,
про те, що називати Крим територією іншої країни не можна. Знаєте, як діткам в школі, не можна, не можна. Ну, це жартівлива форма подачі при в тому випадку, коли ти повідомляєш народним обранцям про вчинення ними, ну, підозру вчинення ними особливо тяжких злочинів. Ну, по-моєму, це абсолютно недоречна форма інформування. Але десь в офісі генерального прокурора сидить і медіакоманда, яка вважає, що це дуже навіть прийнятно. Знаєте, відосики, мемасики і всі інші такі ласкаво применшувані слова, які використовуються представниками нашої політичної і, на жаль, держслужбовської еліти, вони примітивізують сприйняття інформації. І я рахую, що, ну, давайте тепер, ну, спробуємо якось без сарказму, тому що без сарказму складно нашу інформаційну повістку сприймати. Чи резонансна це подія в політичному житті? Доволі, більше ніж. Чи резонансна це подія в житті правоохоронних органів? Я вважаю, що теж більше ніж. Чи резонансна це для громадян подія? Так. Коли мова заходить, давайте про статус осіб. Якщо мова йде про пана Медведчука, дійсно, то це буква М розшифровується як Медведчук, то, напевно, це співголова фракції однієї з партії, однієї з парламентських фракцій. Напевно, його статус вищий, ніж у депутата Юрченка, да, який колись пиво викрадав. Ну, мені так принаймні здається. Тому, знову ж таки, я допускаю, що Генеральна прокуратура і Генеральний прокурор, і пан Баканов в тому числі, мали б повідомити громадянам України про, скажімо так, більш знакові речі чи більше деталей в цьому кримінальному провадженні. Більше того, бачите, якимось дивним збігом обставин сьогоднішнє повідомлення про підозру співпало з форумом «Україна-30», який присвячений саме національній безпеці. І ось як президент починав виступ про те, як вони борються з країною-агресором, як Баканов його продовжив, так чомусь за дивним збігом сьогодні ж, в перший день цього форуму, який присвячений нацбезпеці і протидії Росії, Офіс Генерального прокурора теж вирішив підтримати цю ініціативу. Я, звісно, тільки припускаю, що це дивний збіг обставин, але чомусь мені здається, що навіть оці всі речі сьогодні, вони є невід'ємною частиною медійної картини, в якій намагається Офіс Президента і Президент позиціонувати себе як дійсно особу, яка протидіє російській агресії. Я не применшую і в жодному разі не говорю, що це є... Це перекреслює факт вчинення злочину, в якому підозрюють пана Козака чи пана Медведчука. Я говорю просто про те, що насправді це є режисовано, доволі неякісно, не, скажімо так, поверхнево, медійна картина для того, щоб забити інформаційне поле. Навіть повідомлення про те, що за результатами обшуків не змогли знайти людину, ну, я відкрию таємницю для генерального прокурора чи її прес-секретаря, обшук не проводиться з метою пошуку людини. Ну, так. Ну, це не є його основна ціль. Раз. І друге питання полягає в тому, що є законодавчо встановлений строк, протягом якого людину повинні повідомити, надіслати на поштову адресу відповідне повідомлення про підозру. Цей строк ще не закінчився. А далі у нас буде інформаційна повістка, яка присвячена обранню запобіжного заходу. Ну, далі, напевно, якщо ці люди, а я допускаю, що вони залишаться в Україні, вони матимуть повну змогу публічно, медійно відстоювати свою позицію, говорити про те, що саме, ну, допустимо, вони побачили повідомлення про підозру. Тому сьогодні у нас, на жаль, є лише допис Венедиктової в соціальних мережах, не надто хороший і не надто відповідаючий авторитету органів прокуратури. І більше нічого. І два прізвища гучних. А далі ми з вами гадаємо. До речі, от ви говорили про трубопровід. А він не вписується в концепцію повідомлення про підозру, про яку говорила пані Венедиктова. Це не може вважатися держзрадою, раз, і не може вважатися за володінням активами на території окупованого Криму. Тому що, ну, нафтопродуктопровід не знаходиться на території Криму. Того це вона так просто на грудочку докинула для ваги. Я просто, якщо ви вже зачерпнули, ну, я просто не думала переходити на той трубопровід, так, загалом поговорити, що далі. Ні, я читав це повідомлення, я не розумію теж, до чого трубопровід. Я зараз трішечки ще ширше про трубопровід згадаю, бо в нас присвячена цьому була ціла програма «Повечір'я». Тож, почалось-то з чого? Не знаю, я вам коротко зараз розповім.
то суть в тому, в тій ситуації була така, що там начебто ж затримана була експертка за рішенням або висновком якої ту трубу ту частину трубу було передано. Незаконним способом. Почекайте, це відкрита інформація. Я зараз про те, що тут же ж не про Медведчука зараз йшла мова, да? А про те, що експертка, яка зробила висновок. Тож ви сказали, що до цієї ситуації, про яку озвучує Венедіктова, ну, як труба, жодним чином не лягає. Ні так, ні так. От розширюючи цю тематику, ми розуміємо, що ні. Дивіться, я буквально, не будучи присутнім на повечір'ї, в силу, напевно, якихось суб'єктивних причин, не моїх, але заради Бога, я би, напевно, на місці гостей припустив, що відсутній механізм, за якого будь-яке спірне майно повертається одній із сторін на підставі висновку експерта. Я поясню, про що я веду мову. Є висновок, який надається одним із доказів в суд, а повернення і перехід права власності відбувається за рішенням суду. Так от така форма представлення інформації, бо я її так само читав, так само, як і ви, про те, що через експертку відбулося повернення. Ні, на секундочку, повернення відбулося через рішення суду. Це рішення суду повинно було бути оскаржене державним органом. Це державний орган, якщо він не зміг отримати належного судового рішення, його дії теж потрібно розглядати з точки зору можливої халатності. Далі є питання ще Верховного суду, тобто кінцеве рішення так чи інакше було за судом. І більше того, і повертаючись до цього питання, перереєстрацію права власності здійснюємо, по-моєму, Міністерство юстиції на підставі рішення суду. І з огляду на те, як працює наше Міністерство юстиції, да, можна було ж перереєстрацію не здійснювати. Але отже, була до певної міри, напевно, ланцюжок винних чи долучених осіб, він не обмежувався виключно експерткою, яка написала цей висновок. Але це ми з вами відхилилися від теми. Проста правда, її простіше подавати, ніж доволі складно. Пане Андрію, да, дякуємо вам і за ці пояснення про трубопровід. Скажіть, будь ласка, ви дуже зазначали про те, що проводиться обшук в той час, коли немає фактично Медведчука, а потім будуть встановлювати його місце перебування. А от якщо відмотати назад і згадати, як РНБО оголосило санкції, так? Півтора-два місяці назад. То це було правильне рішення? Ну, фактично, вони йому сказали, не тільки Медведчуку, а й Козаку, сказали, проти вас є такий пакет, потім тиша, на них накладено санкції, і тут якийсь обшук і підписана підозра. Це абсурд, не абсурд, це правильно по процедурі, отак от, скажімо так. Чому цієї, скажімо так, підозри не було вручено відразу, коли вже був санкційний пакет? Це давалося навмисно час для маневрів підозрюваним, чи як? Давайте з приводу санкцій, при всій моїй суб'єктивній неособливому сприйнятті цих осіб, як механізм, який був використаний санкцій, він був використаний незаконно. І крапка. Тут немає подвійного тлумачення, як би вас намагалися за останні місяці переконати в зворотньому з точки зору права. З точки зору політичної і суспільної доцільності, вони його використали. Але давайте думати трошки нелінійно. Коли приймається рішення про санкції, вас фактично публічно президент цієї країни називає державним зрадником, рукою Кремля, п'ятою колоною і так далі. І ви продовжуєте 2 чи 3 місяці знаходитись на території України, ви щось будете вдома зберігати таке, що підтвердить вашу винуватість? Більше того, вам щотижня нагадують зливами, умовно щотижня, кожних 2 тижні, зливами певних телефонних розмов про те, що може все-таки поїдеш з України? Бо ми ж до тебе добираємося, докопуємося. Да? Це ж очевидно, що ці записи існують, з 19-го, 17-го, 18-го років. І їх поступово зливають, сигналізуючи людині, що все-таки давай ти будеш захищати свою честь і гідність в екзилі, знаходячись поза межами України. І він на це не йде, ця конкретна людина. Да? Тобто він залишається в цій країні. Доходить до логічного кінця, який називається повідомлення про підозру. Бо він юрист, я так розумію, що в нього і радники, і він юрист сам по факту, він розуміє, що він робить. Ви абсолютно праві. Отже, він допускає, що з точки зору права довести його вину буде доволі складно. А те, що його хочуть, як пана, допустимо, нескоромного видворити з України, нескоромний теж, до речі, це ж провадження теж Служби безпеки України, він якось умудрився, будучи затриманим, зникнути.
І бачите, він захищає свої права за кордоном. Його ніхто особливо й не шукає, він особливо й не захищається. Ну, десь такий от опозиціонер за кордоном. Ну, таким самим опозиціонером повинен був стати і пан Медведчук, вірогідніше за все. Зараз подивимося, яким чином будуть розглядатися питання в суді по обранню йому запобіжного заходу чи доведення завершення досудового розслідування і скерування кримінального провадження до суду, де воно буде розглядатися за своєю суддю. Тому, коли ви задаєте питання, чому так було зроблено, ну тому що першою ціллю було те, щоб людина втекла в Російську Федерацію, мені так здається, та я припускаю. І це в черговий раз підтвердило, що він спілкується з Пушиліним, Сурковим, Путіним. Ну, власне, це все ми і так знаємо з вами, так? Але це було значно простішою формою подальшому позиціонування влади, ніж доведення його вини у суді. Ну, тепер виходить ситуація така, що приходиться доводити. Так, Андрію, з того приводу в мене два запитання виникло, поки ми з вами розмовляємо. А перше, це розуміючи знов ж таки, що він юрист, в нього є команда юристів, і те, що навіть ви зараз бачили певні порушення процесуальних норм. А якщо дійде до такого жорсткого клінчу і він почне відстоювати свої права, але вже серйозно, не в Фейсбуці, а серйозно, то ще говорить про це, про те, що саме ми, як українці, будемо потім відшкодовувати всі збитки. Ну, я просто так апріорі кажу, та всі збитки, моральні, аморальні. Ми ж знаємо, що зараз автозаправки, які належать цій компанії, знаходяться закритими. Я кілька разів проїжджала, бачила вже скільки місяць. Да, вони газ. А це ж гроші, які там стоять і так, не рухаються. Тож перше питання, чи буде Україна відповідати фінансово за всі збитки, якщо це провальне діло одразу? Ну і про політичне питання окремо. Зараз. Давайте так, тут розділимо для чіткості. Збитки, які заподіяні санкціями юридичним особам, коли ми говоримо про АЗС чи про нафтопродуктопровід, це одна сторона питання, і тут відповідь очевидна, що у випадку, якщо збитки, це пряма норма і цивільного, і господарського кодексу, у випадку заподіяння збитків внаслідок рішення органів державної влади чи місцевого самоврядування, кошти, ці зазначені збитки відшкодовуються за рахунок коштів відповідного бюджету. Ну, ця норма є абсолютною, і вона не має якогось виключення в силу там обставин, які пов'язані з санкціями. Тому, якщо інвестор з Ізраїля, який є власником кінцевим мережі АЗС Глузко, чи, допустимо, там нафтопродуктопроводу, я не пам'ятаю про його прізвище, доведе в судовому порядку про те, що рішення, яким було накладено санкції, воно прийнято з порушенням закону, то він вимагатиме компенсацію збитків, які заподіяні його бізнесу. Ці збитки компенсує державний бюджет. Все, що стосується безпосередньо повідомлення про підозру пана Медведчука, ну, нехай займається спочатку в кримінальному процесі доведенням своєї невинуватості. Ну, вірніше, нехай доведуть його вину, а він, відповідно, з точки зору захисту представляє докази нікчемності позиції обвинувачення. І далі, знаєте, як пан Малюська говорив про цього самого, про затриманого у справі про вбивство Шеремета Антоненка. Антоненко, якщо який просидів в СІЗО, має право, у випадку, якщо він буде визнаний невинуватим, на компенсацію. Ну, Медведчук такий самий громадянин України, як і Антоненко, і у випадку, якщо він буде затриманий, просидить в СІЗО, потім вийде і визнаний невинуватим, він теж, за словами пана Малюськи, матиме право на компенсацію. Андрій, ну і такий, скажімо, політична ретроспектива. Ми знаємо Медведчук, який, ну, напряму ці ж самі обвинувачення і про співпрацю, і про кумівство із очільником країни-агресорки говорили ще із 2014 по 2019 за каденцією президента п'ятого, так? Але от нині бачимо таку активну кампанію, про яку ви вже наперед, якщо я правильно розумію, називаєте провальну, коли дають шанс тобі от втекти, начебто звучить з першого погляду досить таки грізно, і така боротьба за справедливість проти зрадників державних і ті, хто розкрадають наші національні ресурси. Але по факту все виглядає як домовленості. Так, була ця карта і козир був цей, і, здавалось би, попереднього президента. Але навіщо таким шляхом іде нинішній президент, навіть не нинішній президент, а взагалі політична установка, навіщо це робиться? Це, вибачте, не хочеться суб'єктивного враження, наскільки міцна і сильна з погляду політичної перспективи оця вся, ну, назвемо так, постановка? Конструкція. Конструкція, так. Вона стійка і сильна рівно настільки, наскільки вона проіснує в часовому проміжку.
Знаєте, будь-яка конструкція, яку останнім часом генерує Офіс Президента, вона носить тактичний медійний характер. Тактичний медійний характер існує в інформаційному полі близько 2-3 днів. Якщо більше 2-3 днів проходить і люди ще про це пам'ятають, Офіс Президента пропонує нову медійну картинку. У мене сьогодні з'явилося нагадування про заяву, яка прозвучала рік тому від уст пана Єрмака і стосується на такого поняття, як громадська організація чи консультативно-дорадча рада при Офісі Президента, яку умовно можна назвати совістю нації, яка повинна була розглядати можливість притягнення активістів до кримінальної відповідальності. От прийшов рік, він це сказав на нараді з Atlantic Council про те, що така рада буде створена. І де вона? А ніде. А тоді це був інформаційний шум, який тривав більше, ніж 2 дні, і завершилось воно нічим. Сьогоднішній, я ще раз нагадаю, безпековий форум, якщо от абстрагуватись від тези Данілова про 13 обраних там чи 13 негритят, ну хочете як хочете, суспільство вже жартує, медійне поле закидано. Він був побудований повністю на тезах про досягнення Міністерства внутрішніх справ. Навіть в перервах між виступами і брифінгами показували те оснащення, яке є на озброєнні в МВС. Говорили про тверді контракти з французами, говорили про локалізацію обслуговування гелікоптерів. Це все станом на сьогодні цікаво лише мені і, можливо, там ще вузькому колу людей, які до цього повернуться. Затопили першу половину дня інформацію про 13 олігархів. Як, звідки, це окреме питання, про яке можна було б говорити ще доволі багато часу. І друга частина, це сьогодні Ірина Венедиктова сказала, що підготувала повідомлення про підозру, вручити не може, бо люди відсутні, а підготувала вона його, можна подумати, от саме сьогодні вранці. Ви уявляєте просто об'єм документів, які треба перелистати, і які, як виглядає це повідомлення про підозру в кількості сторінок, з кількості тексту, який в ньому написано. Воно ж пишеться не за один день і вичитується не за один день. Відповідно, ну коли ви це робите в перший робочий день після вихідних, коли люди не ховалися, люди спокійно собі знаходились на території України, ви очікуєте виключно медійної хвилі, ви очікуєте п'ятничних і четвергових ток-шоу на дану тему, ви очікуєте медійної війни. Далі, як традиційно це буває, коли воно затягується на рік, на два кримінальні провадження, його розслідування, його розгляд, винесення рішення, воно зажовується і втрачає свою актуальність. Про цю актуальність можна нагадувати. Але якщо рішення немає, ну рішення кінцевого, немає правових наслідків цього рішення, то ви лише демонструєте свою слабкість. Розумієте, ну про що я веду мову? Повідомити про підозру – це не поставити крапку в історії Медведчука чи в історії Козака. Це винести санкції – це теж не крапка, це лише одна із чергових ком. І ця кожна окрема чергова кома повинна завершитись судовим рішенням. Судове рішення буде в кримінальній справі, судове рішення буде Верховного суду про законність чи незаконність прийняття рішення про санкції. І тільки воно може встановити, хто в цьому спорі був істинно правим. І якщо системно влада буде програвати, а я допускаю, що вони просто дуже втомляться, як мінімум, відбивати атаки юристів на доволі слабкій базі правовій, навіть нормативно-правовій базі, не говорячи про доказову базу, то ми, громадяни України, ми, інвестори, ми, бізнесмени, соціум, світ буде на це все дивитися як неспроможність. Тобто влада є, але вона реальних важелів не має. Коли вона реальних важелів не має, вона не може брати ні зобов'язань, з нею нема про що домовлятися. Тому гуляє дике поле, і на цьому в такому полі в цілому може бути той, хто буде сильніший, і все. Ну, тим часом ми будемо і надалі стежити за сюжетними лініями в рамках форуму безпеки Україна-30. Ну, як ми вже з'ясували з вами, що це не просто так, а співпадіння в часу, воно має якусь мету. Ну, погодьтеся зі мною, якась лінійність проглядається. Ну, ви знаєте, Андрій, якщо б я була зараз з того боку, а ви б тут, то я би погодилась, можливо, б і ще додала від себе. Але, ну, в нас різна позиція зараз, пане Андрій. Я думаю, ми з вами можемо це організувати на каналі «Легіст». Добре, давайте наступного разу. Дякую вам дуже за включення. Та Андрій Вігірінський, політичний експерт, продовжив цю частину нашої етеру.